Благодійні організації, які з'являються не лише у нашому місті, зосереджені на допомозі усім верствам населення і, звичайно ж, солдатам. Сьогодні ми вас познайомимо з новою благодійною організацією, яка з'явилася не так давно. І ось це люди, засновники і співзасновники. Тож з радістю представляємо вам Наталію Вітка і Олександра Вітка. Це співзасновники і директори благодійної організації «Благодійний фонд Стефанія Дніпро». Дуже раді, що ви прийшли до нашої студії. Добре, і знаємо, що ви багато часу приділяєте саме такій роботі, це благодійна діяльність. І от зараз робите і різні фестивалі. Вчора, справді, серйозне було таке свято, і діточки отримали задоволення і багато чого дізналися. Так, почули, і були подаруночки, і так далі. То ми зараз про це трошки поговоримо. Тож, пане Олександре, розкажіть про організацію, чому ви вирішили, ви як подружжя вирішили зробити ось такий благодійний фонд і створити таку організацію. Доброго дня. Ну, насамперед, рішення про створення благодійного фонду, воно в нашій родині було задовго до цих сумнівних подій, тому це лише підштовхнуло нас оформити, створити організацію, оформити її і почати працювати, так активно, так сказати, вже активно, да, і офіційно. Чому Стефанія? Ну, ми так вирішили, тому що, ну, по-перше, воно якась і назва якась тепла, і жінка і символізує і тепло, добро, любов, піклування. Тому навіть довго не вагалися і не шукали назву, і, як нам кажуть, цей дуже симпатичний такий логотип. Образ, логотип, да. Ну, як я і сказав, що війна підштовхнула нас лише до більш активних дій. Насамперед, що хочу сказати, що в кожній людині, мабуть, з народження, або це якось якась особливість нашого менталітету. Є жага до допомоги ближньому. Лишатись осторонь і бути невчасним при таких проблемах неможливо. Не кожен, мабуть, знає, як проявити. Але ж, знаєте, так, звісно, що у нас люди переважні, більшості, звичайно, дуже добрі. Українці, да, щирі, українці готові віддати останнє. Це ми знаємо, і ми з цим вже живемо давно. Ми це побачили, ще побачили там, особливо, коли з'явилися волонтерські штаби, центри допомоги, коли ми бачили, як люди діляться, як вони допомагають. Ну, і взагалі, українці такі були завжди. Тобто, якщо ми бачили, що в сусіда якась біда, то всі бігли допомагати. Так, завжди є. І інша справа – це чи можуть чимось українці зараз допомагати. Тому що складна і скрутна ситуація у більшості населення. І війна, і війна, і люди залишилися без роботи, без грошей. І зараз і без домівлі, без нічого. Тобто, ну, все розбито. Це просто жах. І люди залишились без близьких. Тобто, ну, насправді добре, що вціліли поки що ось те, що є, ми зараз можемо цінувати і можемо ще комусь допомагати. Але насправді українці вже пережили достатньо багато чого. І тут хотіли би допомогти, так? Але чим і як? І це треба все організувати, треба знати, куди звертатися, до кого саме і хто може ще. Ось це питання. Пане Наталію, от скажіть, будь ласка, чи воно є для вас таким самим болючим, як і для інших людей, які знають? Ви знаєте, коли почалась війна, коли почались дзвінки з першого дня війни, почались дзвінки
і з Маріуполя, і з Харкова. Вот страшные действия, которые происходили в Маріуполі. Это невозможно вообще словами сказать. Люди обращались, звонили, телефоны не умолкали. Они звонили к нам лично, да, помогите, помогите. И мы едем, и помещение, где можно остановиться, и питание, все как бы мы организовывали. Это страшно было. Когда люди присылают, те люди, которые находятся там, в общем-то, в Маріуполі находятся, находились тогда, и они присылали разгромленные квартиры, и то, что было, и свои описывали чувства, это было невыносимо больно, и смотреть страшно было на это все, и мы могли, как могли, мы пытались и делали все, что мы могли. И когда появились еще вот взгляды деток, которые в ужасном состоянии, меня это вообще, нас это тронуло. У нас у самих детки, взрослые уже как дети, но тем не менее, они всегда дети, остаются детьми. Да, зачем? И когда детки посмотрели на нас и глазами, что вот, вот help, да, да помога, дайте нам, пожалуйста, мы в ужасе. У нас психологически родители подходили и говорили, психологическое состояние ребенка, это в ужасном состоянии находится. И недолго думая, мы начали привлекать деток к какому-то творчеству, к психологической поддержке, начали оказывать эту психологическую поддержку. Пытались их выводить из той ситуации, в которой они находились. И у нас ребенок один с Мариуполя, который прожил в этом театре, он прожил в бомбоубежище, и он рассказывал эту жуткую историю. Вы знаете, ну, сердце действительно просто не выдерживает. И хочется помочь этим деткам. И когда ты видишь улыбку на лице ребенка, на лице родителя, который смотрит и видит, что его ребенок уже счастливый, и нас это делает счастливым на самом деле. А які зараз найважливіші задачі? Тому що ну, той етап якийсь закінчується, так, переходите до іншого, який не менш важливий, але він змінюється. Тобто треба щось інше вирішувати. От як зараз? Чи так само їдуть люди? Чи вже ж, мабуть, менше людей зараз? Чи, з якими потребами звертаються до вас? З поширенням, ну так називаємо, там, нашої популярності в, ну, в кругах, звісно. Зростає і кількість звернень. Звернення всі, вони різноманітні. Від банального, не знаю, там, нижньої білизни до якихось там більш серйозних прохань. Тому ми не можемо сказати, що ми спеціалізуємося там, особисто на вирішенні якихось там питань. Ми намагаємось під запроси сформувати команду, вишукати якось якийсь ресурс. Ну, по-перше, це гроші, звісно. І спрямувати всі ці накопичені ресурси на вирішення ну, цієї тих навальних потреби. Питань, так, які є на сьогодні. Да, да. Ну так, а звертаються багато зараз людей до вас? Звертаються дуже багато людей звертаються і з кожним днем все більше і більше обращаються люди, які хотіли уїхати з України, вони уїхали. А ті люди, які, в общем-то, патріоти своєї країни, вони залишились і вони все роблять то, щоб тут залишитися і допомогти сегодня в победе, помочь нашей армии, помочь нашим военным, помочь людям, которые остались здесь. И вот какой-то малейшая помощь, но она актуальна. И люди остаются, и вместе с нами они дальше идут. И просят нас и помочь со школой, устроиться ребенку в школу, и помочь деток с какой-то работой здесь. Они готовы и волонтерить, ну, кушать зараз, все равно так, нужно. Звичайно, зараз тим більше, скільки питань, їх же зростають ці питання, тому що все треба зробити в іншому місті, незнайомому зовсім. Це все з нуля люди починають да, робити. Так, люди починають з нуля, це дуже тяжело. Ми чим можемо, допомагаємо, чим можемо, абсолютно. Починаю з кастрюлі. И заканчивая вот юридическая поддержка, психологическая поддержка. Сейчас нужно организовать 1 сентября. Вроде как кажется, это так далеко, а это осталось уже совсем мало времени, чтобы детей взяли в школу.
приняли в школу, какие-то кружки организовались, чтобы детки не просто развивались, а еще не просто находились здесь, как промежуточный, ну, уже этап, да, своей жизни. Ніхто ж не знає, наскільки він може затягнутися, цей етап, і взагалі, що буде далі. Тобто це треба зразу, як психологи зараз рекомендують, жити одним тим сьогоднішнім, яке нам тут є, так, і ми готуємося вже до завтра, але до ближчого завтра, так, тобто наперед, так, ну, набагато ми не можемо зараз розраховувати. Але нічого, життя продовжується і знаходяться варіанти, і дуже добре, що відгукуються люди. Є фахівці з різних напрямків, є психологи, юристи, є вихователі, вчителі, які можуть допомагати, і з 1 вересня я впевнена, що також допоможуть. Можливо, діти будуть вчитися онлайн, тобто ще вирішується це питання, як буде насправді, але все вирішиться в будь-якому випадку. Однозначно, і достатньо багато людей, які с нами, и которые по любому звонку, по нашему звонку, да, по просьбе, все отзываются. Вот настолько сплоченный украинский народ. И спасибо всем. Всем спасибо тем людям, которые с нами. И это вот предоставляет место, где деткам организовать место для сегодняшнего провождения времени. Это летние каникулы. И библиотеки. И библиотеки городские, библиотеки. И областные библиотеки, театры. И области, и города. Все нам помогают в этом отношении. И даже Днепропетровский национальный университет имени Олеся Гончара, ботанический сад прекрасный, и ректор Сергей Иванович Кайвытый, и кандидат наук, директор ботанического сада. В общем-то, все, кто есть, сьогодні допомагають нам. І це сплачено, це прекрасно на самом деле. Звичайно. Пригощайте з чаєм, до речі. Пане Олександре, ось з приводу команди вашої хотіла запитати, тому що таку кількість питань потрібно вирішувати не одній людині, не двом. Хоча є й такі варіанти, і ми знаємо, що бувають. І до нас також приходили до студії люди, які силами небагатьох людей багато чого зробили. Як у вас? Як у вас зараз складається? Ну, наша структура, вона, мабуть, простроєна так більш-менш класично, те, що ми засновники, а в нашому наше ближнє коло, воно коло учасників фонду, воно сформовано з нашого ближнього кола. Ваші друзі, це родичі, знайомі, так? Родичі. Да. Ага. Ну, це однодумці. Ті люди, яким можна довіряти, які в першу чергу прийдуть на допомогу. Так. Це ті люди, які, по-перше, замотивовані самою ідеєю, по-друге, вони не шукають від цього ніякої користі, по-третє, це ж може йти тільки від серця, бо ми не маємо можливості нічим замотивувати. Ну так, і треба, щоб ще ж довіряли, щоб вам довіряли, і щоб люди, які до вас звертаються, також розуміли, що не шахраї. А так ми знаємо, що навіть до шелтерів, коли люди приїздили із окупованих територій сюди, то вони завжди хотіли пересвідчити, що все буде добре. Вони багато не страждалися, і їм треба було тут мати спокій і знати, що нічого з ними і тут не станеться. І знаємо, скільки було випадків, коли такі шахраї зустрічалися на шляху. Так, ось з цим. А, до речі, з цим питанням нічого не траплялося от за всю вашу діяльність, як зараз? Поки що обходило вас стороною і така біда може бути? Ну, так, ми не потрапляли на шахраїв, може тому, що ми звертаємось, як правило, самі за допомогою. Це можуть бути різні установи, і міжнародні фонди, і якісь торгівельні мережі, тому більше ми стикаємось з перевіркою нас. Угу. Тобто це офіційні якісь можуть бути організації, які обов'язково будуть перевіряти, куди вони гроші віддають і куди вони далі підуть. Ось так. Тобто це все, якщо це буде на такому надійному рівні, то всі етапи будуть спрацьовані і отримає врешті-решт той кінечний, так сказати, кінцевий продукт буде на місці. Тобто це те, що нам потрібно. Це зараз. Тут ще важливо те, що ми ж надаємо адресну допомогу.
І коли ми, звертаємось за, ну, наприклад, там, гуманітарним, якимось там гуманітарним великою кількістю там, да, там, вантажу, от, ми надаємо в подальшому звіти. Звіти документальні, фотозвіти, відеозвіти. Ну, це важливо і, так скажемо, для добродіїв. І для себе, так. І для себе мати вже впевненість, що ви це зробили і віддали, і все, люди нехай бачать і розуміють, що все добре. Ну, ось так, таким чином ми можемо і себе забезпечити відповідальністю, так, і показати, що ми це зробили. З приводу дітей, дитячих свят і усього решта. Пані Наталія, ви розповідали. А як вчора все пройшло? Розкажіть. Дуже-дуже, дуже хорошо пройшло. Діти довольні, безумно довольні. Довольно уставшие. И у вас игрушка, вот у нас игрушка, я специально взяла игрушечку. Это, вы знаете, вот мы говорили о том, что волонтеры, люди, которые к нам, это люди обращаются и помогают нам. И директора больших крупных предприятий, и маркетологи, и айтишники. С нами в нашей команде люди большого, как бы, статуса, скажем так. И они готовы, они шьют. Это ручной работы. Mm-hmm. Это девочка пошила ручной работы игрушечку для деток. Подушечки у нас были. У нас даже если кто-то уехал, у нас есть из Франции, из Америки, Германии. Они отовсюду с нами в онлайне проводят мероприятия. Настолько все дружно, и дети в восторге. И нам вот наше мероприятие поддержало главное управление ДСНС. Мы настолько им благодарны. Ребята в форме пришли и показали, как пожарники, как ритуальники, как сегодня работают в сложную ситуацию, работают большие люди, великие люди, которые сегодня спасают нашу страну. И даже купались с детками ритуальники. У нас прекрасный есть гуманитарный ресторан, ресторан «Мафия», который привез деткам бургеры, которые постоянно с нами. Они с удовольствием нам помогают и поддерживают наших деток. Так как Макдональдс закрыто для детей, бургер – это вообще что-то нечто. У нас с нами такая вот компания, как «Березка», мороженое. Мороженое «Поляныця». Они предоставили нам это мороженое. Детки были счастливы безумно от того, что они поели это мороженое и получили на это детские сладости, которые сегодня провели экскурсию замечательную в аквариуме, посмотрели великолепных рыб. Крокодила, который уже в нашем аквариуме 33 года, это оказывается, я даже для себя узнала, что это молоденький крокодил, ему надо жить больше 80, поэтому он находится в статусном возрасте. Вот, и детки это узнали. У нас между... Ну, в общем-то, дети, знаете, в захвате. Це справді, те, що ви робите зараз, наскільки потрібно, настільки це добре, коли ми бачимо, що діти щасливі. І це ж тут можуть брати участь не тільки діти, які переїхали, а діти, які в місті залишились, їм також зараз складно і важко. І не знають, куди подітися літом, тому що до бабусь хто знає, чи хтось може поїхати, до дідусів. І на море неможливо зараз поїхати. Тобто тут ви зробили велику справу, і я так сподіваюся, що і надалі не будете зупинятися. Я впевнена в цьому, так можу сказати. Так. Не будемо зупинятися. Так, дуже вам дякую за ту роботу, з якою ви зіштовхуєтесь кожного дня. Те, що ви витримуєте на своїх плечах такий тягар і навантаження, то це повинно вам віддячитися обов'язково у тому житті. І взагалі, все, що ми зараз робимо, ті добрі справи, вони обов'язково так просто не залишаються. Я вам дуже дякую. Дякуємо. Бажаємо мирного неба над головою. Ну і, звичайно ж, зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Дякую.